У понеділок, 21 вересня, світ побачила збірка прозових творів та віршів «Постріли слів». Це спільна праця багатьох уманщан, яким небайдуже сьогодення країни і емоції, яких вилились у рядки оповідань та стовпчики поезій. До цієї книги увійшли прозові та поетичні рядки, присвячені подіям на Майдані, на сході України, воїнам АТО, волонтерам, усім героям нашого часу. Авторами книги стали 35 місцевих поетів та письменників. Ініціатором появи у світі такої книги є виконуючий обов'язки міського голови, секретар Уманської міської ради Олександр Володимирович Цибрій. Учасниками презентації стали викладачі та студенти Уманського державного педагогічного університету, письменники Уманщини, бібліотечні працівники міста, учасники АТО, волонтери. Голова міського літературного об'єднання «Літо», письменниця та громадська діячка Ніна Михайлова зазначила, що «Постріли слів» – це штрих у загальноукраїнську боротьбу. Роботу з упорядкування збірки провела разом з чоловіком уманська поетеса Софія Кримовська. Одразу хочу сказати буквально кілька слів про саму збірку. Впорядковувати нам її було часу аж приблизно півтора, ну максимум два місяці. В книгу ввійшло понад 30 авторів, твори абсолютно різнопланові. Є Майдан, є війна, є особисте, тому що ті люди, які є в книзі, багато хто особисто причетний до подій. Є твори досить суперечливі. Ті, хто буде читати, зрозуміють, в чому суперечливість. Ми перемежовували твори тематично, щоб, можливо, щось легше сприймалося. Ми перемежовували між собою і поезію, і прозу. Не всі автори – професіонали, хоча професіонали серед авторів є дуже високого гатунку. Є поряд з професіоналами абсолютні початківці, є двоє школярів, є близько 10, можливо, і 15, напевно, я помиляюся, близько 20 студентів. Це студенти Уманського державного педагогічного університету і студенти університету садівництва. В принципі, я вважаю, що будь-який читач – це є співавтор. Наш співавтор, тому що його сприйняття – це, напевне, головна ознака успішності будь-якої книжки. Наша роль і нашого Уманського університетського об'єднання, які подавали теж свої тексти, дуже мізерна в цьому. Звичайно, основна заслуга – це упорядників і авторів ідеї, ті, що все це зробили. І, на жаль, часто я думаю про те, що таке слово. Боюсь, що нічого. Я думаю, хто я така? Ніхто, ніщо проти тих всіх, що взяли на себе цей ризик, проти тих всіх, хто віддають за життя, все своє життя за це. І іноді думаю, що ці наші книжки? Вони нічого. А з іншого боку, вже навіть той момент, що заставила ця книжка нас тут всіх зібратися, заставила зайвий раз заплакати, заставила раз зайвий раз подумати про них і згадати. Ми про них постійно пам'ятаємо, навіть коли усміхаємось, я так думаю. Згадала, як правильно сказала Софія Кримовська, щоб ми не були байдужими. Саме байдужість дійсно наша довела до цієї ситуації, що сталося. І не можна нам далі бути байдужими. Це вже важлива роль цієї книжки. Автори і упорядники сподіваються, що книга знайде відгуки у серцях і думках уманчан та прочитане не залишить нікого байдужим. В ході презентації свої вірші читали автори, чиї рядки можна знайти на сторінках збірки «Постріли слів». Це Людмила Ситник, Юрій Кисельов, Анатолій Карасєвич, Олена Хрипун, Тетяна Альмужна, Софія Кримовська та Ніна Михайлова. Мамин лист. Я отримав від мами листа. Його струджені руки писали. В нім любов і молитва свята, що з листом ти мені переслала. Вкотре вчитуюсь теплі слова, які серце мені посилала, і ніби бачу. Її голова несподівано сивою стала. Пригадав, ось на стежці стою, знаю, часто у сад ми ходили. Гладжу ніжно я вишню свою, яку з мамою разом садили. Наставляла тоді, поливай. Зацвіте, рідну землю прикрасить, а дозріє, синочку, уважай, час спекотний і справу погасить. І бувало по тому не раз спілих ягід тих кров'ю впивався,
ще читаю, а поруч фугас зовсім близько від мене зірвався. Іначе відгомін того листа кров'ю друга, мов вишні, розлився. Я завмер. Випадковість проста, а чи те, що читанням молився. І з тих пір лист під серцем ношу, на посту він мене зігріває. Миру Бога для всіх нас прошу, хай Україну і людей зберігає. Стишені кроки і два силуети вночі. Сині заграви небес і далекі громиці, плутає пам'ять слова і тривалості миті, плутає пам'ять тебе у собі, хоч кричи. Світ розщепляли душі та спекоти між них, світ коливався у сяйві то гроз, то майданів. Хтось матюкався уперше, молився востаннє. Світ поділявся на сильних і дуже дурних. Два силуетки у вічко квартирних дверей, чорна неясність і шепіт на східцях під'їзду. Здогад непевний, дитина налякана. Пізно. Звіра спиняти, коли оголошено рейд проти людей, проти волі. А ти ж говорив щось про братерство, про спільні історію, цілі. Вірив солодким словам на відомий мотив, доки із даху стріляли по людях прицільно. Ти не прозрів, тільки глибше в комір пірнув. Звуку додав телевізор у склянці міцного. То не до тебе постукали, так і заснув. То не по тебе, а вдавай, що не сталося нічого. Лиш щойно колона пройшла БТРів, на захист країни пройшли козаки, слідом за бійцями йдуть волонтери. Несуть за плечима важкі рюкзаки. Піднявся весь люд, як єдина родина. Збирають, що можуть, і що в кого є. І батько, і мати, і навіть дитина. Останнім поділиться, все віддає. Гостинці складали її рученята. Малесенькі ніженьки йшли до воріт. Усе волонтерами, щоб передати для тата. Палки і дитячий привіт. Схилився боєць над гостинцем дитини, рука затремтіла, дарунок упав, до болю знайома квітаста хустина, яку він коханій своїй дарував. І випала лялька з фарбованим личком, цукерки, горішки, малюночок є. Це донечки лялька, її рукавички. Моє ти, дитятко, рідненьке моє, боєць занімів і в очах защеміло, скотилась скупа чоловіча сльоза. До серця притис він дарунок невміло, як Богом клянуся, тихенько сказав. За те, щоб щасливі були і здорові, родино моя, ви мої дорогі, останню віддам за вас крапельку крові, а не допущу ні на крок ворогів.